Протягом 3 днів у Славутичі проходив турнір з футзалу серед юнаків 2012 року народження та молодш. 12 команд з Києва, Чернігова, Куліківки, Борзни, Кудрівки, Сновська, Мене, Семеновки та Славутича змагались за перемогу. Спочатку у трьох групах. Переможцями у попередніх іграх у групах стали КДУ США «Славутич» – 3 перемоги з різницею м'ячів 18-6 – найкращий результат. Та футболісти ДЮ США «Сновськ» і ДЮ США «Борзна». І, мабуть, два найнапруженіші поєдинки пройшли в заключний день турніру. Якщо на попередньому етапі були тільки дві нічі, то в двох останніх обидва перших тайми закінчились у нічю 0-0. І це зрозуміло, в цих іграх вирішувалось, хто стане призером і переможцем турніру. У передостанній грі турніру зустрілись ДЮ США «Кудрівка» та «Юність» з Чернігова. Матч пройшов у завзятій боротьбі, глядачі більше вболювали за «Юність». І їм важко вдалось, але вони забили гол. А у футболістів «Кудрівки» теж були моменти. Ну, вратар «Юністі» виручав. Хоча небезпечних моментів було більше все ж у технічних футболістів з Чернігова. Юність мінімально виграла, але цієї перемоги їм було недостатньо, щоб стати призером турніру. В останній грі все залежало від наших футболістів. Перемога виводила їх на перше місце. Перший тайм проходив у завзятій боротьбі. На 5-й хвилини нас врятувала штанга. А за 2 хвилини до кінця першого тайму команду зі Сновська врятував їхній вратар. Якісь потрібні слова знайшов наш тренер Бойко у перерві, і буквально на першій хвилині другого тайму наші футболісти забивають гол. Трохи пізніше нас знову рятує штанга. А вже на 3-й хвилині прикра помилка вратаря Сновська, і він у ближній свій кут пропускає другий м'яч. Гра проходить у жорсткій боротьбі, а трохи пізніше вже наш вратар на протязі 10 секунд рятував ситуацію, як мінімум двічі. І зрештою матч так і закінчився з рахунком 2-0 на користь команди КДУ США «Славутич». Урочисте закриття турніру розпочалось зі слів подяки ЗСУ та роліка, присвяченого вихованцю славутського футболу Сергію Рожку, який загинув наприкінці січня у війні за незалежність України. Герой! Сергій Рожок! Позивний футбол! Повернувся додому! Повернувся на щиті! Український футбол поніс велику втрату! Футболіст повернувся додому, повернувся на щиті. Шана герою, честь герою, вічна слава герою. Запам'ятайте це ім'я. Хто грав і дивився футбол, знає, хто такий Сергій Рожок. Герой на щиті, шана герою, честь герою, вічна слава герою. І це була пронизлива тиша, коли всі юні футболісти дивились ролик і мовчали. І вже після цього підбили підсумки триденного турніру. Були названі найкращі футболісти у кожній команді. І на...
«Найкращі футболісти турніру в номінаціях». Найкращим вратарем став футболіст із Борзни Даніла Фєщенка. Найкращим захисником став футболіст із Сновська Іван Ткач. Найкращим нападником став футболіст із Чернігівської юності Михайло Дзюба. А найкращим гравцем турніру став футболіст із КДО США Славутич Ужиловський Богдан. А призерами турніру стали для США Сновська кубок та бронзові медалі. Срібні медалі у футболістів із ДЮСШ «Борзна». А переможцями турніру стали футболісти ДЮСШ «Славутич». І що приємно і довгоочікувано, бо вони стали першими переможцями січневих та лютневих турнірів з футболу у цьому році. І у фіналі гімн України та Славутича. І, як нам здалось, настав час проводити спортивні турніри на честь загиблих героїв славутичан. Турніри потрібні, щоб назавжди зберегти в пам'яті їхні імена. І вже наприкінці турніру традиційна фотосессия.